Всім розкажу про брокколі сьогодні. Сьогодні у нас 18 квітня. Висаджував 5 березня. Пройшло вже пройшло місяць і 12 днів з посадки брокколі. Ось така от брокколі у нас на сьогодні. Вже є брокколинки маленькі. Тут можна побачити. Зараз зніму. Ось наша брокколі. Є 5 копійок, а є більше. Вже є де-не-де більше. Багато пішло таких побігів, де буде малесенькі дітки. Будемо теж збирати пізніше. Отака брокколі на сьогодні. Поїджень нема, листя чистенькі, бо ми спочатку при посадці протравили добре землю, розкидали рембека. І ось така от брокколі. Просапку не робили, не встигли, бо у нас була редиска. Виривали в редиску, а вже коли просапка, то брокколі була дуже велика. Отак от ми не встигли просапати брокколі. Трави так, як такої не дуже багато, але прорвати де-не-де треба буде побільшу. Да, ось така от наша брокколі. Ще біля неї посадив яка капусту. Просту, молоду, білокачану капусту. Ось така от на сьогодні вона. Вже в'яжеться. Ще трохи треба. Після 5-днівка. То радує нас. Брокколі в нас не з ранніх. Вона в нас 75-днівна брокколі. То росте добре на сьогодні. Ну все, можна побачити нашу брокколі. Така вже. В'яже головку. Подивимося, як виросте. В цю тепличку розкидали дуже багато навозу. Пішло. То так багато трави, бур'яну, прям такими пучками є. Ось все, така брокколі на сьогодні. Стовбур великий, нічого не під'їджено, не підгниває. Провітрювали сьогодні добре. Кожний день такий жаркий. То така брокколі на сьогодні. Тут під краєм, звісно, десь якісь кузнечиків пару було біля дверей. То пару дзюрок є ось, бачите. А так доходиш до середини, та до середини трошки прийшов і вже немає. Чистенька брокколі, не під'їжджено нічого. Буде така в нас екологічна брокколі. Все, дивимося, ставимо лайки, кому щось цікаво пишіть, відповім. От така от брокколі. Все, всім всього найкращого.